Зазвичай берегова лінія тут розпочиналась за Камишем. Нині ж будиночки, пристосовані для відпочинку містян, затоплені водою. Ехала в маршрутке и увидела, и офигела. Ну, вот эти вот беседки, они были сухие поначалу. Буквально там за пару часов оно подошло еще ближе. На том баре все, как бы, все беседки затопило, одна, по-моему, сухая осталась, и все. Вот от большой беседки 2 метра, 3 метра оно было. Тобто вчера вода также уже підступала, починала? Ну, как бы да. Но не так, как за ночь вообще. Я так розумію, ви зараз працювати не будете тимчасово? Ні, ну беседки не будуть, бар буде працювати. Мальчики подіймали ці столи, на стіл підняли стулья, щоб не вплило, не розбухло. Воно, звісно, розбухне. Приблизно протягом 2 годин вода підступила на пішохідні доріжки та вже підступає до проїжджої частини. Крайня точка до проїжджої частини – близько 10 метрів. Нас ніколи тут по берегу, там, де перший ряд бесідок, і від них ще метра 3-4 у нас як пляж. А це от сьогодні я прийшов, було 2 ряда. Уже притоплено, и вот, вот я тут, вот эта беседка была, ну как она, ну сухая, а вот сейчас вот это, бы я тут уже, наверное, часика полтора, и вот это где-то 100 миллиметров, наверное, поднялось. Ну вот так, потому что она в воде. Через підтоплення в Миколаєві купатись та заходити у річки небезпечно, говорить речник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області Артем Вагін. Рятувальники Миколаївщини звертаються до жителів міста та області з проханням не ходити до води, тому що у зв'язку з підняттям рівня води могло б намити можливі вибухонебезпечні предмети, які можуть знаходитися в акваторії, що в свою чергу збільшує небезпеку до травмування та загибелі населення. На екологію регіону вплине потрапляння у водойми стічних вод та інших речовин, говорить екологиня Євгенія Херенко. Вплив йде як і на внутрішні водойми, на річку Інгулець, Інгул, так йде вплив і на лімани Дніпровські, Бузькі, на річку Південний Буг та всі її притоки. Також негативний вплив буде на Чорне море та на водні біоресурси, які там проживають, оскільки багато прісної води буде змішання вод. Наразі буде відбуватися, на жаль, але екологічна катастрофа. Станом на 15.25 рівень води продовжує підвищуватись. Помітне підняття води на пляжах Намиво, Корабельного району, мікрорайону Соляні та в обласному яхт-клубі на окремих ділянках Великої Коронихи, Широкої Балки. Усі міські служби працюють в посиленому режимі. Про це у своєму телеграм написав міський голова Олександр Сінкевич. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.